Канабіс більше не у переліку важких наркотиків. За версією Комісії Організації Об'єднаних Націй, більшість проголосувала за його виключення з цього списку Україна. Єдина держава, яка утрималася, хоча президент Зеленський навіть включив це питання до опитування під час місцевих виборів 25 жовтня. Чи вплине рішення ООН на українських державників та того, хто потребує медичного канабісу? Евеліна Михайленко розповість більше. На ногах викручує м'язи сильно. Це може бути біль внутрішніх органів, дуже сильний, який майже неможливо зняти. Кілька років тому в Мар'яни та її чоловіка Антона діагностували розсіяний склероз. Унаслідок недуги вона, яка 10 років займалася танцями, сіла на інвалідний візок. А її чоловік у минулому, баскетболіст, нині ходить за допомогою тростини. Щоб хвороба не прогресувала, подружжя вживає дороговартісні препарати, але вони сильної дії, і організм поступово до них звикає. Основна проблема в тому, що медичні засоби мають ряд побічних ефектів. В Німеччині, коли ми були, лікарі запитали, чи я пробував лікарські засоби на основі канабісу, що вони дуже ефективні. На жаль, я відповів, що ці ліки заборонені у нас в Україні. Препарати з конопель у країнах, де це дозволено, лікарі виписують не лише при розсіяному склерозі, а й при онкологічних захворюваннях, а ще й таких, як хвороба Альцгеймера, Паркінсона, посттравматичному стресовому розладі чи епілепсії. Цей список постійно збільшується. Мається на увазі діагнозів, де канабіс має позитивний терапевтичний ефект, тому що у світі весь цей час не зупиняються наукові дослідження. Так, до прикладу, науковець Дмитро Ісаєв близько 4 років досліджував властивості канабіноїдів за кордоном, а саме в Арабських Еміратах. Адже в Україні навіть вивчення речовини, які є в коноплях, під забороною. Якщо держава може контролювати ці ліки, якщо держава може контролювати морфій, то чому вона не може контролювати канабіноїди? Оце питання. За аптек же не попадає морфій на вулиці. Сучасна фармакологія може зробити із канабіноїди і пігулки, і краплі, і пластирі, і свічки. У списку Організації Об'єднаних Націй щодо небезпечних наркотичних речовин канабіс був упродовж 60 років. І лише цього тижня комісія ООН голосуванням більшості звідти його прибрала. Україна утрималась. 27 за, 25 проти. Зокрема, такі країни, як Росія, Китай, Нігерія та Пакистан. Україна ж єдина країна, яка, голосуючи, утрималася. Канабіс зможе посісти достойне місце серед інших речовин, які рятують життя людей і покращують їхнє здоров'я у всьому світі. І додає, з огляду на це рішення, країни можуть зробити крок до врегулювання обігу медичного канабісу. В Україні ж відповідна петиція торік зібрала 25 тисяч підписів. Документ щодо легалізації медичного канабісу напрацювали депутати ще минулого скликання. Він пройшов комітет і його мали винести до зали голосування. Проте каденції попередніх не вистачило, а нинішні взялися за створення робочої групи для напрацювання нового проєкту закону. Цю тему монобільшість обговорює відтоді, як зайшла до Ради, але досі документа, який би обговорювало експертне середовище, немає. Легалізація канабісу навіть була серед 5 в опитуванні президента. Тоді слуги прозвітували понад 64 відсотки опитаних за. Я не знаю про рішення ООН. Водночас голова фракції додає, експертна група таки прозвітує щодо можливих законодавчих ініціатив. Працюємо, десь наступного тижня будемо мати якісь попередні висновки. Рішення ООН, я думаю, ніяким чином не буде. А поки в Україні канабіс офіційно під забороною, на цьому наживається чорний ринок. А деякі пацієнти через безвихід займаються навіть самолікуванням. Буквально нещодавно писала пацієнтка про свої проблеми з болем. В неї розсіяний склероз, вже важка стадія, і вона навіть не може спати. Вона вживає марихуану, вона вимушена порушувати закон, шукати десь дилерів. Водночас у таких країнах, де канабіс дозволений у медичних цілях, вживати його можуть лише ті пацієнти, які під наглядом лікарів. Бо саме медики приписують, кому вживати і в якій кількості. Євліна Михайленко, Олексій Іванченков, 5 канал.